і свят. За декілька хвилин ми зараз зможемо запалити вогні на головній ялинці нашої країни. І сьогодні хочу також привітати, як тебе звати? Аліса. Разом з Алісою всіх привітати Днем Святого Миколая і наступаючим Новим Роком. Вітаємо всіх! Два! Один! Шановні пані та панове, головна новорічна ялинка на Софійській площі засяяла!